Новим головою Національного агентства з питань запобігання корупції обрано Олександра Новікова. За його кандидатуру проголосували усі 6 членів конкурсної комісії. Комісія оцінила його як кандидата, який найліпше відповідає критеріям, прописаним в законі України про запобігання корупції. Тож, пані Ірина, тобто як ви можете ставитись до такої серйозної посади, і з вашої точки зору, чому саме з англійської мови перекладач переводив цей синхрон якогось пана з конкурсної комісії? Адже я чомусь думав, що у нас є там закон про мову, чиновники повинні розмовляти українською, але чомусь засідання цієї конкурсної комісії проходили на англійській мові. А ви знаєте, я думаю, що це говорив, якщо не помиляюсь, представник Ради Європи з питань корупції. Оцей мужчина, десь так мені обличчя його знайоме, тому, власне, він, ну, якби не безпосередньо, не від України член комісії, але питання тут в іншому. Чому члена українського НАБУ взагалі рекомендує, описує представник іноземної держави, навіть якщо це міжнародна організація? Ми що, вже самі не в стані собі вибрати голову НАБУ? Тобто, ну, що це таке? НАЗК, НАЗК. Ой, перепрошую, НАЗК, сорі. А ну, ми що, самі не можемо вибрати собі голову НАЗК? А для чого нам консультації? Це може бути на рівні консультації, але, знаєте, це так виглядало, як рекомендації Європи до призначення. Дядя з Європи сказав призначити, значить призначити, все. І ну, це якось, як на мене, виглядає трошечки дико і трохи нав'язчиво. Чому? Ну, хочете радитися з міжнародними експертами, зробіть це до того і не так публічно. Ну, це виглядає вкрай негарно. Ну, це все одно, що нам просто сказали, назначте цього хлопчика, бо він хороший. Ну, я особисто про цього чоловіка не чула особливо. Можливо, це просто не було моєї компетенції, я не пересікалася як експерт з ним. Ну, можливо, їм видніше, можливо, якийсь він вузькопрофільний спеціаліст по боротьбі з корупцією. Це, ну, дізнаємось з часом. Ну, ви знаєте, можна я трошечки додаю? Так, у мене просто кількість органів, які борються з корупцією в Україні, постійно зростає і зростає. Корупція теж зростає. Да, і знаєте, в народі кажуть, що найбільш прибутковим бізнесом після корупції є боротьба з корупцією. І судячи з тих всіх підозр, які висуваються людям, які в цих структурах антикорупційних, так воно десь і є. Люди дуже страшно хочуть сійти в органи і боротися з корупцією. Протягом потім у них в деклараціях виникають якісь незрозумілі статки, і видно, що вони успішно все-таки боролися з корупцією для себе, у любимих. І, як на мене, оце накопичення антикорупційних органів, воно не дає результату в нашій реальності. Замість того, щоб займатися реальними антикорупційними справами, вони займаються виясненням стосунків між собою. Кожен орган сперечається з іншим органом, щоб зрозуміти, хто з них головніший орган по боротьбі з корупцією. І в результаті цього одне на одного копають якусь інформацію, виловлюють негатив. І виходить в нас, я вам кажу, вони з'їдають одне одного. От з вашої точки зору, мені пані Корчак запам'яталася тим, що виписувала сама собі премії по 100-200 тисяч гривень. Своїм колегам, яких вона набрала на роботу. А чим вам вона запам'яталася? Ви знаєте, я якраз про премію теж хотіла сказати. Власне, цим вона мені і запам'яталася. Більше нічим. Я не пам'ятаю за неї якихось дуже резонансних справ, які б вона озвучила, що вони розслідували. Таких, знаєте, на рівні країни, щоб всі сказали вау з приводу корупції. А взагалі оці голови антикорупційних органів мені нагадують, знаєте, голови Змія Горинича. Ти тільки відрубуєш одну і виростає нова, свіжа, якби не заплямована нічим. І через буквально якийсь час вона знову стає таким, знаєте, вже матьором Змієм Гориничем, який хоче це все, звідки воно береться, це говорить про одне. Не людей треба міняти і не голови рубати. Міняти треба систему. Ну, не підходить нам ця структура антикорупційної боротьби. Ну, вже треба брати досвід інших країн. Ну, не підходить Китаю? Нам ця система. Ні. Ізраїль. Там же ж половина наших людей, ментальність, в принципі, схожа, так? Ну, скажімо. А я просто цікавилася. І цікавилася, чому в них рівень корупції достатньо низький в Ізраїлі. Звичайно, він є, як і в кожній країні. Чому? Тому що у них, наприклад, чиновники, навіть, ну, крім певних там якихось рангів, заключають договір не з владою, яка от зараз приходить. У нас як? Прийшла влада, помінялись міністерства, все до нуля очистили, набрали своїх людей і так кожних 5 років. В них ні. В них чиновник заключає договір з державою на 10 років, на 20 і так далі. І жодна зміна влади, жодний новий міністр, крім там, скажімо, я не хочу брехати свого заступника і ще якогось там серйозних посад, не має права міняти.
Що для них ще передбачено? В них там, щоб ви не думали, що там аж захмарні зарплати. Ну, звичайно, чиновники високого рівня, високого рангу, там міністерства і всяке таке, там високі зарплати. Але до наших чиновників. Але, в принципі, не такі захмарні зарплати, щоб, скажімо, не було спокуси взяти той же хабар. Як їх стимулюють? У них дуже багато преференцій. У них там є преференції на отримання іпотеки дуже сильної. У них там шикарне безплатне медичне страхування не тільки для них, а для всіх членів їхньої родини. А діти їхні можуть поступати в вузи безплатно і так далі, і так далі. І плюс покарання. Якщо людина один раз, цей чиновник, уступиться, навіть хоч на манюсечкий хабар, в нього на все життя вовчий білет і все. Він ніколи не попаде в органи влади, навіть на рівні селища чи села. Може би нам підійшла така схема, щоб ми не видумували якісь велосипеди?